Як тобі це подобається? Це збуджує тебе? А як же? Це не перевершено. Ти знаєш цю повію? Трохи. Вчора я пообіцяв їй, що зменшу суму застави, якщо вона підготує це для тебе. Для кого? Для тебе. Для мене? Так. Мені здається, це більше підходить тобі, а не мені. Ні, синій колір мені не личить. Не будь дурним. Чуєш, Кейт? Чому ти ревнуєш? Я ж одружуюся з тобою, а не з нею. Після вчорашнього спілкування ти міг передумати. Не розумію тебе, Люба. Я думав, що ти будеш вдячна. Я зробив це заради тебе, заради нашого весілля. А я помилився. Вибач, Джері, дякую. А може одягнути ще одну? Не треба, мені здається, що вона завелика. Зніми і перевдягайся. Будь ласка. У сусідній кімнаті. Зрозуміла. Хто знає, що їй треба? Займімося нашими справами. Яка тобі найбільше подобається? Та, яку вона ще не вдягала. Вибачте. Привіт, хлопчику. Чому ви не сказали мені, що в нас вечірка? Нема ніякої вечірки. Ходімо на другий поверх. А я хочу познайомитися з нею. Не треба з нею знайомитись. Вибач, що у неї поганий настрій. Мені здається, що дуже поганий. Все буде добре. Я беру все. Дякую. Нема за що. Ми ж домовились. Вона вже збирається йти. Дуже рада знайомству. Бажаю успіхів у роботі. А вам чудового медового місяця. У вас гарний наречений. Ходімо звідси. Що таке, Люба? Нічого. Це поганий настрій чи що? Це не просто поганий настрій, я засмучена. Чому? Оце міркую собі. І я починаю інакше сприймати реальність. О Боже, як це інакше? Я зрозуміла, що Кепвели ніколи не прийдуть на наше весілля. Я вже давно це казав. Чому ти зрозуміла це тільки зараз? Не знаю. Але мене це не дивує. Навіщо їм приходити до нас? Я задала їм чимало шкоди і хочу якось виправити становище. Нам доведеться багато чого зробити. Ми завдали їм неабиякого лиха. Я прагну цього. Я не хочу відчувати себе вкрай зіпсованою людиною. Моя Люба. Так погано. Це гаразд, ми станемо кращими. Ми спокутуємо свої гріхи. Ти обіцяєш? Серйозно? Я дуже хочу, аби Кепвели прийшли на наше весілля. Решту життя я поводилась інакше. Я була така несправедлива до них. Люба, не перебільшуй, у нас є чимало друзів. Скажімо, садівник, як його, Хуан? Він сказав, що в нього буде багато роботи. Це ж робота, правда ж? Я не хочу, щоб вони стояли і дивилися на нас. Кейт, але я цього хочу. Я вже не раз казала тобі про це. Я думав, що ми вирішили цю проблему. Невже тобі не вистачає Брендона? Я уявляю, як Брендон сидітиме в церкві, дивлячись на нас. Люба, якщо ти не заперечуєш, я можу запросити свою секретарку. Вона піде, інакше я вижену її з роботи. Я не хочу, щоб на нашому весіллі були дурнуваті дівчата. І, будь ласка, не запрошуй на нього своїх підлеглих. Добре, домовилися. Нехай на нашому весіллі буде тільки троє людей. Ти, я і Брендон. Сподіваюсь, ти дозволиш, щоб там був священник? Дозволю. Йому там просто необхідно бути. Люба моя, чому ти така засмучена? Наше весілля буде казкове. Я знаю. Якщо тобі не подобається, то повернімося до наших попередніх планів. Поїдемо у Лас-Вегас. Це засмутить мене більше, ніж присутність твоїх друзів. Але ти поводишся інакше. Мені набридло те, що нас всі ненавидять. Мені потрібні тільки ви з Брендоном.
більше мені ніхто не потрібен. Зрозумів мене? От і все. Ти хочеш звернутися до мене з проханням? Так. З яким? Я знаю, що ви не дуже любите мою маму. Але я її дуже люблю. Вона добре до мене ставиться. А вони з Кейтом збираються святкувати весілля. І мама дуже хоче, щоб ви прийшли. Обов'язково. О, Боже, я знаю, що ви відмовились, але я вирішив попросити вас. Зробіть це заради мене і заради них. Синку, якщо ти дуже хочеш, ми могли б прийти заради тебе. Принаймні, я згоден піти. І я теж. Я спробую умовити дітей, щоб вони теж пішли. Справді? Так. Дякую вам. Нема за що. Може, хочеш печиво чи лимонаду? Але це ще не все. Вибач. Я хотів попросити вас, щоб це стало для них сюрпризом. Це буде моїм весільним подарунком мамі і дядьку Кейту. Будь ласка, не кажіть їм, що ви прийдете. Обіцяю, ми нікому не скажемо. Дякую. А тепер давайте печиво. Добре.